Вітаю вас, шановні телеглядачі, дорогі брати та сестри, слава Ісусу Христу! Минулої середи, 30 жовтня, згідно православного календаря, був день пам'яті святого пророка Божого Осії. Безумовно, не найвідомішого героя старозавітних оповідань, але того, хто зробив такий певний внесок у розуміння Бога не тільки як караючого судді, але як і люблячого небесного Отця. І варто зазначити, що для того часу це було неабияким проривом. Пророк Осія звершував своє служіння у 8 столітті до Різдва Христового. Біографічні відомості про життя пророка майже не збереглись, їх вкрай мало. Єдине, що ми можемо припустити, це те, що він, вірогідно, був левітом або священником, тому що йому був дуже добре відомий побут тогочасного духовенства. Але при цьому, будучи священником, він належав до, умовно кажучи, в лапках духовної опозиції. Осія був чесною людиною, і він чітко усвідомлював наявність глибокої духовної кризи в свій час. Він був далекий від такої благодушності та заспокоєності, які панували в душах решти представників духовенства. Пророки Ілля та Амос, які проповідували безпосередньо за часом перед Осією, несли Божому народу грізну звістку про неминуче Боже правосуддя. Бог, який колись наслав потоп на занурене у гріхи людство, який спалив Содом і Гомору за всім відомі аморальні вчинки, який карає язичницькі народи за їхні нечестя, так само не щадить навіть Ізраїль, свій обраний народ. Це була їхня основна тема. Але пророча звістка Осії дещо відрізняється від інтонації Іллі та Амоса. І сьогоднішній, а також наступний випуск нашої телепередачі – ми присвятимо саме розгляду основних ідей та концепцій, які читач Біблії зустрічає у книзі пророка Осії. Отже, старозавітна біблійна книга, надписана ім'ям пророка Осії, є найпершою книгою з числа 12 так званих малих старозавітних пророків. Складається вона з 14 розділів. І почати огляд цього древнього тексту варто з розкриття специфічних рис того історичного контексту, у котрому жив народ Божий в часи служіння Осії. Насправді, духовно-моральний стан ізраїльського суспільства в ту давню епоху був досить таки сумним і навіть набагато більш сумним, аніж в часи його попередника, як ми вже сказали, Амоса. І саме тому Господь на певний час відступив від свого народу. Цим можна пояснити яскраву манеру висловлюватись та потужну емоційність тих слів, з якими пророк Осія звертався до своїх сучасників. Один з провідних дослідників Старого Завіту, які жили та писали у 20 столітті, Герхард фон Рад, недарма в одній зі своїх робіт підкреслює, що проповідь Осії у набагато більшій мірі, аніж у інших пророків, забарвлена такими особистими емоціями – любов'ю, гнівом, розчаруванням і тому подібне. В устах саме цього пророка Слово Боже – отримувало особливу напругу та інтенсивність, притаманні тільки йому. І одна з основних причин, через котрі Бог на певний час полишив свій народ, полягала у тому, що представника Ізраїлю робили все виключно на свій лад, виходячи суто з власних міркувань та власного бачення, навіть не намагаючись якимсь чином узгодити свої думки та дії із волею Всевишнього. Наприклад, це стосується поставлення політичних лідерів, царів та князів, котрих представники Божого народу ставили самі, навіть не шукаючи напоумлення від Бога і його санкції на ту чи іншу кандидатуру. Ось як сам Господь говорить про цю ситуацію через пророка Осію. «Відкинув Ізраїль благе, ворог буде переслідувати його. Поставляли царів самі, без мене. Ставили князів, але без мого відома. Зі срібла свого і золота свого зробили для себе ідолів. Звідти загибель». Про ідолів ми поговоримо трошки згодом, а зараз відмітимо для себе. Ізраїль просив і ставив собі царів сам, без узгодження із волею Божою, що й призвело в результаті до катастрофічних наслідків. Ось як описує цю майже безвихідну ситуацію отець Олександр Мень у своєму розлогому дослідженні старозавітної епохи під назвою «Ісагогіка». Мень пише: «Ізраїль посіяв вітер і пожне бурю. Він вимагав собі царів всупереч волі Бога, і тепер монархи штовхають його до загибелі. Узурпатори борються за владу,
Недалекоглядні політики мечуться від однієї крайності до іншої, то схиляються перед Асирією, то вступають у союзи проти неї. Політичний хаос – результат сліпоти владної верхівки. Із тексту ми бачимо, що, викриваючи самоуправство ізраїльтян, пророк мимоходом озвучує ще одну ключову і вкрай згубну проблему – це служіння тільцям і відкрите слідування язичницьким культам – Ваала та Астарти. На жаль, як це часто траплялось в історії Ізраїля, ідолопоклонство, тепер поговоримо трошки про нього, стало абсолютною нормою в часи Осії. І лише такі поодинокі голоси, котрим був він сам, знаходили в собі сміливість викривати цю духовну хворобу і відступлення від Бога. Крім того, ідолопоклонство автоматично призводило і до загального розбещення, до порушення всіх відомих божих заповідей та моральних норм, яке теж, на жаль, стало цілком звичним явищем в той час. Один з дослідників цієї біблійної книги наступним чином зображує ситуацію довкола Осії і ось ті, власне, сумні реалії, які йому судилось споглядати на власні очі. Що стосується соціальної обстановки і морально-духовного стану Ізраїля у цей побіжно змальований період, то Осія був стражденним свідком того, як швидко відновлювались у країні ханаанські забобони та збочені культи Сирії. Про зрадництво Ізраїля по відношенню до Бога у книзі Осії говориться за допомогою дуже жорсткої риторики. Осія використовує терміни, котрі зазвичай використовуються при зображенні подружньої зради. Говорячи іншими словами, на думку Осії, своїм відхиленням у ідолопоклонство та язичницькі релігійні практики, Ізраїль фактично зраджував Богу так само, як жінка зраджує своєму чоловікові. За це, пророкує Осія, обраний Богом народ буде жорстко покараний тим самим Богом, котрий неодноразово, так щедро, як ми знаємо, благословляв і рятував його. Більш того, у книзі пророка Осії ми знаходимо просто, можна сказати, шокуючу інформацію з життя самого пророка. Вмістити і усвідомити котру сучасній людині не те, що нелегко, а майже нереально. Мова йде про те, що Господь, уявіть собі, повеліває пророку взяти собі за дружину справжню блудницю, повію. І, як сказано у тексті, дітей блуду. Давайте послухаємо, як про це говориться у Біблії, а потім спробуємо якось осмислити цю інформацію. «І сказав Господь Осії, піди візьми собі жінку-блудницю і дітей блуду, адже сильно блудить земля ця, відступивши від Господа». Багато хто з вас може сказати, що це все абсолютно якісь ірраціональні речі і суцільне безумство. І у чомусь я навіть згодний з вами погодитись. Але нам варто розуміти Осію, котрий не просто вірив, він знав, що до нього промовляє сам Бог безпосередньо. І що його місія полягає в тому, щоб попри будь-які особисті сумніви все-таки виконати ось цей Божий заклик. Шлюб пророка із блудницею повинен був стати такою собі демонстративною пророчою акцією, можна сказати, яка була покликана наочно продемонструвати Ізраїлю глибину його падіння, його духовне розбещення через ідолопоклонство і зраду по відношенню до єдиного Творця. Врешті-решт Осія виконав повеління Бога і взяв собі таки за дружину блудницю на ім'я Гомер. Сучасні біблеїсти, дослідники цієї священної книги, і досі сперечаються про те, як треба тлумачити інформацію про жінку Осії. Дехто з них стверджує, що Гомер являла собою досить таки розповсюджений на той момент в Ізраїлі тип жінки, котра брала участь у ханаанських язичницьких діях, у культах родючості, які були тісно пов'язані із певними сексуальними практиками. Дехто стверджує інше, що вона була саме невірною жінкою, тобто почала зраджувати Осії, вже будучи у шлюбі з ним. Але, ну, як мені здається, що великої принципової різниці в тому немає. Як би там не було, зайвим буде додатково наголошувати на тому, що ця сімейна колізія, скажімо так, м'яко кажучи, не зробила Осію щасливим. Жінка на ім'я Гомер принесла пророку чимало страждань та душевних мук своєю невиправною невірністю та постійними зрадами. Взагалі, варто зазначити, що і інші пророки не завжди відчували радість від того, що вимагав від них Бог. Наведу вам лише один приклад того, як Господь повеліває пророку звершити певні ще одні символічні дії,
котрі мають стати грізним попередженням для всього народу. На цей раз мова піде про всім відомого пророка Ісаю. Ось яку інформацію ми знаходимо у 20 розділі старозавітної книги пророка Ісаї. Господь сказав Ісаї синові Амосовому: «Так, піди і зніми веретище зі стегон твоїх, і скинь сандалії твої з ніг твоїх». Він так і зробив, ходив голий і босий. І сказав Господь: «Як раб мій Ісаія ходив голий і босий 3 роки, на вказівку і знамення про Єгипет і Ефіопію, так поведе цар асирійських полонених з Єгипту і переселенців з Ефіопії, молодих і старих, голими і босими, із оголеними стегнами, для посоромлення Єгипту». Я думаю, що очевидно, Ісаія був, м'яко кажучи, не в захваті від того, що йому доведеться 3 роки поспіль ходити босоніж і без одягу, аби унаочнити для своїх сучасників задум Всевишнього. Але такою була воля Божа, і нічого з цим не поробиш. І пророки це розуміли, усвідомлюючи, що за кожною дією, яку вони повинні виконати, стоїть безмежна та невичерпна глибина Божої мудрості, навіть якщо обмеженому людському розуму це здається безглуздою, якоюсь нісенітницею. І їхній послух, їхнє служіння – це, окрім усього іншого, чудовий приклад жертовної віддачі всього себе на служіння Богові, навіть якщо це потенційно пов'язане із втратою спокою, комфорту, репутації і так далі. Суцільна відданість Всевишньому і готовність попри все втілити в життя Божу волю – це те, що характеризує кожного з істинних Божих пророків. На цьому ми робимо паузу, а завершимо ми нашу бесіду про книгу пророка Осії у наступному випуску нашої телепередачі. Всіх благ, дорогі друзі, і до нових зустрічей!